Всім доброго ранку, з вами Вікторія, рубрика «Слово дня» і «Файний ранок». Надіємося, що у вас зараз хороший настрій, ви готові вивчати англійську мову разом із нами. Let's go, пішли! На черзі у нас нове дієслово, дієслово «to tell». Я вгадаю, що більшість з вас знає, що воно перекладається як «казати» чи «розповідати». Ми будемо вчити в 5 цікавих контекстах його. І так, перше – tell a crime, що перекладається як збрехати, сказати неправду. До прикладу, he told me a crime and he said that he passed an exam. Він збрехав мені, коли сказав, що здав цей іспит. Другий вираз – tell on something, позначитися на чомусь. До прикладу, this stressful year after the childbirth told on my health. Цей стресовий рік після народження дитини нормально сказався на моєму здоров'ї. Третій вираз – tell of somebody. Вичитити когось, так, насваритися на когось, ганити когось, таке западенське наше слово. До прикладу, when my son serves the internet too much, I tell of him. Коли мій син сидить в інтернеті занадто довго, я його вичитую. Четвертий вираз – tell in confidence. Сказати по секрету. До прикладу, he told me about his love in confidence. Він сказав мені про свою любов по секрету. І останній вираз – tell apart, що перекладається як розрізняти. До прикладу, такий граматичний у нас буде приклад. How do you tell apart present simple and present continuous? От як ви розрізняєте простий теперішній та теперішній тривалий? I tell you in confidence that I love coffee so much. Кажу вам по секрету, що люблю каву дуже сильно. And I can't live without coffee. Не можу жити без доброї кави зранку. Так от, пийте добру каву, вчіть англійську і позитивного, гарного вам дня!